В детские оздоровительные учреждения вернут комиссионные проверки санитарных условий. Об этом стало известно в ходе аппаратного совещания обладминистрации. В состав комиссии войдут представители местных органов власти, эксперты в сфере образования и медики. Решение вернуть комиссии продиктовано неблагоприятной эпидемической ситуацией. Сейчас наблюдается повышенная заболеваемость кишечными инфекциями среди детей. За полгода она увеличилась на 30% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. За перше півріччя 2017 року, порівняно з аналогічним періодом 2016 року, захворюваність населення на гострі кишкові інфекції зросла майже на 30%. В абсолютних цифрах це, здавалось б, невисокі цифри, але інтенсивний рост відмічається. Тому є у нас з Максимом Володимировичем така пропозиція на виконання розпорядження, яке було прийнято облдержадміністрацією, відновити комісійні перевірки саме в ході оздоровчого сезону під керівництвом органів місцевої влади з тим, щоб встановити, який стан дотримання вимог санітарного законодавства і за результатами цієї роботи прийняти відповідні організаційні заходи з тим, щоб не допустити спалахової захворюваності в дитячих оздоровчих закладах. Также с 3 августа в Фонтанке на протяжении 2 недель будут отдыхать 70 детей из зоны АТО. Деньги на их оздоровление перечислят сотрудники обладминистрации. Каждый чиновник отдаст свою однодневную зарплату.